Вбивство, яке шокувало місто Надвірно, сталося ввечері 29 листопада 2015 року у спальному приміщенні Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату. 29 листопада 2015 року о 19 годин 35 хвилин на чергову частину Надвірнянського відділу поліції перезвонив фельдшер Надвірнянської центральної лікарні, який повідомив про те, що до приїзду у військово-спортивний ліцей міста Надвірна виявлено труп розколоту різними раною грудної клітки. Зразу ж відправлена була слідча оперативна група швидкого реагування на місці події. Щодо обставин спричинення тілесних ушкоджень на ґрунті раптових неприязних відносин, так як в них раніше не було, вони є однокурсники, виник конфлікт, внаслідок чого один із цих однокласників, який не житель нашої області, а міста Миколаєва, наніс один удар в області грудної клітки. Внаслідок чого потерпілий від даних тілесних ушкоджень помер до надання ще йому медичної допомоги. Відомо, що загиблий 2001 року народження, родом з Івано-Франківська. Підозрюваний у його вбивстві – ровесник з міста Миколаєва південної частини України. За інформацією начальника Надвірнянського відділу поліції, підозрюваний у вчиненні вбивства був затриманий надвірнянськими правоохоронцями за межами ліцею. Затримання здійснюється в Назара згідно закону України про поліцію. В райвідділі працює група швидкого реагування. Працює в складі начальника сектору оперуповноважених Гриленка Юрія. Також знаходиться колишній дільничний, а даний час просто інспектор поліції, це Лозик Михайло, а також інспектор поліції, колишній працівник ДАІ, це Максимюк, лейтенант міліції. У складі вони зразу миттєво виїжджають і були затримані за межами вже цього ліцею, була затримана ця особа. Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат досі не може оговтатися від шоку. Директор характеризує обох учнів з позитивної сторони. І чому жорстокість взяла верх, невідомо. Що один, що другий ліцеїст, в принципі, нічим таким, скажімо, не відрізнялися. Конфліктів між ними помічено не було. Це якийсь такий раптовий прояв такої агресії, незрозумілий ні педагогічному колективу, ні ліцеїстам. На даний час підозрюваний знаходиться у ізоляторі тимчасового тримання Надвірнянського відділу поліції. Порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України – навмисне вбивство. У процесі слідства ще буде ряд важливих експертиз. Але оскільки злочин особливої тяжкості, підозрюваному загрожує від 8 до 15 років тюремного ув'язнення.